Це приватний масив у Шацьку. Звідси до центру селища рукою подати. Але мешканці новобудов можуть отримати тут світло лише через 49 років. Усе через те, що світло може привезти сюди монополіст. Це спільний партнерський проєкт із Волинськими новинами «На межі» спільно із Українським об'єднанням патріотів «УКРОП». Подружжя Миколи та Надії Пастернаків живе за 150 метрів від озера Світязь. Затишний дім, подвір'я під виноградом, здавалося, дасть лише спокій для мешканців. Хорошо, ну ми переїхали, хорошо жити, а що, тільки зараз жити. Ми старі люди, тільки жити би. Рядом ліс усе, а життя немає. 2009 року селищна рада почала надавати тут земельні ділянки під будівництво. Місце біля озера найкраще для спокійного життя. Але причиною неспокою місцевих мешканців стала електроенергія, умови її підключення та оплата за неї. Справа в тім, що 2009 року між селищною радою та товариством з обмеженою відповідальністю МТГС, директором якої є мешканець Нововолинська Володимир Крикун, був підписаний договір на забезпечення житлового масиву електроенергією. Підприємець зобов'язався за 49 років підключити 9 черг забудов. Однак нині комунікації є лише на 3 лініях. Будинок Пастернаків потрапив в перелік тих, кого підключили до мережі. Підійшов цей Крикун. Ми ж отакою ходили і в сільську раду скрізь. Він прийшов, каже, пишіть заяву, і я вам приведу світло. Заплатите гроші, потім каже той, тих умови будуть і той. Ми заплатили. Він дав нам розрахунковий рахунок 18 400, у мене є платіжка. Але у власників будинків немає жодних документів на світло, ні технічних умов, ні договору на підключення. Приїхала його бухгалтер машиною, електросеть. Пособирала гроші, 105 взяла, 5800, з нас 3000. Питаємо його, ми ж заплатили, а він каже, а на що ви її платили, вона в мене вже не працює. Підприємець пообіцяв надати технічні умови подружжю Пастернаків, якщо вони підпишуть договір. Але порадившись із фахівцями, мешканці не стали підписувати його. Адже він фактично зробив би їх на все життя заручниками цін, які підприємець самовільно встановлює на електроенергію. Зараз, в останній раз по 99, а нові вже по гривні 29. Чому у вас завищені ціни на електроенергію? Не знаю. Щомісяця жінка з побоюванням очікує платіжки за електроенергію, адже досі не знає, скільки сплачує за використані кіловати. Окрім цього, у квитанції на оплату є ще одна графа – трати. А в тому місяці вони з нас взяли з 11 чоловік більше 3000 трати. Ми ж обращались до президента, до губернаторинка, та вони мені всі по барабану. Підприємець, він є жителем міста Нововолинськ. І ці втрати, про які говориться, то жителями масиву, то в першу чергу він, напевно, виставляє саме за той доїзд, тому що фірма знаходиться за 170 кілометрів. Депутат від УКРОПу додає, що селищна рада уклала кабальний договір із вигодою для монополіста Крикуна, який, підключаючи електроенергію, планував зібрати кошти не лише із простих людей, але і з тих, хто здає будинки в оренду відпочивальникам. Для підприємця цієї фірми вони мусять сплатити ті люди, от, які не підключені, 100 тисяч. Це вони просто дають в кишеню, без всяких офіційних підтверджень і квитанцій. По інший бік, урочища Дуга, будинки, електроенергія в яких може з'явитися лише через 49 років. Найближчим часом спорудження нових ліній решти електропередач він не обіцяє, мотивуючи це відсутністю коштів. Але навіть якщо підприємець Крикун погодиться підключати будинки до електромережі, коштів на підключення у мешканців немає. А в нас такі звичайні прості хати, де я працюю там 1400 зарплата, звідки я візьму йому 120 тисяч. Дали ділянки молодим людям, щоб будуватися під забудову. І нема можливості. Мешканці мікрорайону ставлять в недобудованих домівках під станції живлення. Чи освітлюють приміщення свічкою? Нічого, ніякого, ні світла. От дивіться, нема ні дороги, ні світла в нас немає. Як то привісні люди живемо. Мешканці неодноразово зверталися до селищної та районної ради. Голова Шацької райради, депутат райради від фракції УКРОП Сергій Карпук написав низку листів на антимонопольні та антикорупційні комітети. Дане питання ми виносили на комісію, за результатами якої було направлено звернення в антимонопольний комітет, в Волиньобленерго, в обласну адміністрацію, в національну комісію. Як результат, результату поки що немає. Питання потрібно піднімати на рівні області. Або звертатися до суду. Але у мешканців немає документів, на підставі яких можна скласти позовну заяву. Та й у правоохоронців поки не виникло бажання перевірити діяльність товариства із обмеженою відповідальністю МТГС.